кажуть, що немає в українському шоу-бізнесі такої зірки, якою б не торкнувся скальпель хірурга. Чутки чутками, а от як воно насправді? Спитаємо у самих зірок. Для більшості знаменитостей відвідати пластичного хірурга – все одно, що збігати до перукаря. Зірки позбуваються зморшок, змінюють форми носа, збільшують губи, вставляють силіконові імпланти. І часто роблять це так, аби їхні штучні принади було видно навіть з останніх рядів. А недоліки не помітили навіть ті, хто сидить в перших. В українському шоу-бізнесі сьогодні, як гадаєте, більше якісної хірургії чи навпаки? Стало більше якісної. Да, це я можу відверто сказати, тому що раніше було видно, хто де, в кого і як, а зараз вже менше. А от Голлівуд просто таки рясніє прикладами неякісної хірургії. Чи то у хірургів не з того місця руки ростуть, чи то просто бажання заморозити свою молодість заморожує деяким зіркам і мозок. Мікі Рурк, Донателла Версаче, жінка-кішка Джослін Вільденштейн, мама Сільвестра Сталоне. Чому ніхто вчасно не сказав їм зупинитися? От розумієте, старіти треба красиво. Всім, і чоловікам, і жінкам. От подивіться на королеву Великобританії. От уявіть собі, якби, наприклад, губи накачала або вколола собі ботокс королева Великобританії. От щоб, як би вона виглядала? Хоч в українському шоу-бізнесі зірки і не афішують хірургічні втручання, телеведучий Слава Соломка переконаний, пластична хірургія на їхніх обличчях і тілах говорить сама за себе. Щось собі трошечки зробила, правда, вона нікому це не розказувала, Свєта Вальнова. І хоч самі зірки приховують хірургічні втручання у власні тіла, один з найвідоміших пластичних хірургів України Едгар Камінський розкрив нам таємницю. Як гадаєте, у кого груди справжні? У його дружини Слави, солістки гурту «Не ангели», чи у зірки плейбою співачки Даші Астаф'євої? У Даші справжні? Так, 100%, 200-300 – це точно знає. У Слави справжні? У Слави – ні. Ваших рук справа? Ні. Знаєте, чия? Я її вже такою взяв, розумієте? Я вже зекономив, мені вже не потрібно було витрачати гроші на це. Звичайно, знаю. Якщо Слава Камінська і сама не приховує, що двічі робила пластику, то інші на питання, чи робили вони коли-небудь операції краси, клянуться, що ні. Мовляв, вони в хірургічний кабінет ні ногою. Закликають насолоджуватися тим, що дала матінка природа. І просто стежити за собою. Що говорять, що я удалила камки більше з щок. Для мене це стало відкриттям. Навіть прийшлося залізти в інтернет і узнати, що це таке мені вміняють. Ні, ви знаєте, я нічого не робила абсолютно. Ви можете уважно придивитися, а чи є в мене тут, може, шовчик де-не-де. Бачите, нічого немає, все чисто. І тут подивіться, так, все чисто. Це моє обличчя. І скальпель хірургів ще не торкався цього обличчя. Я буду виступати проти ін'єкцій, жодних ін'єкцій, і буду про це говорити своїм прикладом. Справді, інколи зірки не знають меж досконаленню. Вони підсідають на голку і скальпель, і їх уже не спинити. Яскравий приклад – бразильський кен Родріго Алвес. На ньому не залишилося й живого місця. Аби стати прототипом ляльки, він зробив 69 пластичних операцій. Чоловік повністю перекроїв обличчя, видалив ребра та навіть вшив кубики пресу. Слід визнати, деяким зіркам пластика справді йде на користь. Вони стають молодшими і красивішими. І ніхто й не здогадається, що їхніх облич торкався скальпель хірурга. Втім, деякі настільки захоплюються пластикою, що навіть самі не впізнають себе у дзеркалі. І тому знову і знову лягають під ніж. Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда.